Ой, очі, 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 дівочі, та-ра-ра-та-ра-ра-та-ра. Назар, Назар, що ти робиш? Що, готуйся до програми. Назар, ти не зрозумів, то не та програма, це не караоке на селі. А яка? Штати мій, шкільні батли. А, елементарно. Ех, раз. А, ні, краще давай співай. Ей, містер діджей, put on my record on, I wanna dance with my baby. Шановні директори, як ви бачите, краще не запрошувати фізкультурника на уроки англійської мови і співу. Бо, як то кажуть, з англійця може вийти фізкультурник, а з фізкультурника тільки фізкультурник. Ну що ж, ми розпочинаємо те, що вміємо робити найкраще. Вести шкільні батли. Назар Бійчук і Орест Каш, полетіли! Yeah. Орест, слухай, що такий не бритий, як наждачка? Ну як, бо я трудовик. А що там таке тримаєш і ховаєш? Я не покажу. А покажи, Орест, ну покажи, що це таке? А? Що це таке є? Нагороди, дивися. Лобзик, молоток, лопата. І дрелька. А що вони означають? А вони означають, що я не вмію ні тим користуватися, ні тим і ні тим. Отакий я трудовик. Отакий ти трудовик. Ти зовсім відрізняєшся від наших дітей, які абсолютно є фаховими у всіх спортивних дисциплінах. До проєкту долучився магазин «Спортмаркет». Вода Моршинська. Користь та задоволення для активних дітей. Рухаємося разом з парком «Лазенка», що у парку Знесіння. Дякуємо за підтримку Департаменту освіти та науки Львівської обласної державної адміністрації. Шкільні бати відбуваються під патронатом голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. А тепер знайомимося з командами. Невгамовний стрий не спить з самого світанку, адже місто на Львівщині активне та європейське. Тут творили та мріяли відомі художники, архітектори та мандрівники. Провів молоді роки у стрию і Степан Бандера. Гордиться Стрийщина своїми героями минулого та й про майбутнє не забуває. Дітей тут вчать бути ввічливими, допитливими, а головне – здоровими. Прививають любов до спорту ще з маличку, от як у школі номер 10. Саме тут навчаються найспритніші діти. Увійшли якраз у систему найкращих шкіл України по проблемах формування здорового способу життя. Саме в стінах цієї школи тренується команда «Чемпіон». У залі проводять чи не увесь у вільний час. І не прогулюють, бо ж тренер спуску не дає. Діти, я прошу тишини. Ви занадто шумні. Для перемоги тренер пані Мар'яна знає, потрібна дисципліна і не просто фізкультурна, а тому, як і на справжніх батлах, одразу розділяє дітей на команди і вперед до перемоги. На старт, два. А діти, мов професійні спортсмени, перед стартом хвилюються, а тільки вступають у бій спокійні і зосереджені. У них є і свої секрети – це командний дух і, звісно, впевненість. Я думаю, що наша команда переможе, все буде файно. У перемогу вірять усі, бо з футболом, волейболом, боксом та естафетами – чемпіони на ти. Це є мої найкращі учні. Я ними дуже горджуся, дуже багато спортивних дітей. Багато дітей займаються в спортивних секціях, мають хороші здобутки. Я вважаю, що не переможу цього року. Бігати, стрибати і голосно радіти успіхам не втомлюються у 10-й школі. Тож чи емоціями заряджаються перед змаганнями, чи навпаки отримують цей адреналін від спорту? Чому ж так сильно хочуть перемогти? Та діти просто мріють про новенький тенісний стіл. Одначе і цим жаданим призом, кажуть, будуть розпоряджатися розумно. На перерві грати хочемо. Це, ну, це дуже цікаво і діти не будуть бігати по школі, а будуть займатися і розвиватися. А думаєте, вам старшокласники дозволять грати? Так. Так, у нас дуже дружня школа і ми. У нас вся влада над старшокласниками. Не поступається цілеспрямованістю і команда підтримки. Кажуть, вболіватимуть усією школою. Вперед і тільки вперед вчить команду тренер. І настанови діють, бо ж нагород за спортивні досягнення у школі уже чимало. Недарма команда зветься чемпіонами. Зараз ми знаходимося святей святих нашої школи. Це є всі нагороди наших учнів, досягнення нашої школи. До нагород хочуть додати ще й кубок шкільних батлів. Тож, чи вийде, побачимо. У
мальовничих стрілках, що на Старосамбірщині, в давнину чоловіки зі стрілами гналися за дичиною. Сьогодні ж у селі полюють хіба що за знаннями. У тутешній школі, яка названа ім'ям автора українського гімну Михайла Вербицького. Є документальні дані, архівні, що із 1853 по 56 рік отець Михайло Вербицький був парохом у селі Стрілки. Ім'ям відомого композитора навчальний заклад гордиться. У школі навіть організували міні-виставку світлин, присвячених Михайлу Вербицькому. Тут бачите могила отця Михайла Вербицького, пам'ятний знак. Так, тут невеличка учнівська делегація. А поки ми споглядали знімки, у спортзалі вже не одну годину тренувалися стрільці. Щоправда, не зі стрілами, а з м'ячами. 5, 6, 7, 8. Але й дівчата не пасуть задніх. Кожен стрілець до батлів готується щосили. Потрібно перемога, по-перше, це призи, а по-друге, підняти репутацію і рейтинг збільшити. Ми ж команда стрілець, ми здатні для перемоги. Так, впевнено, стрільці себе почувають, бо поруч з ними Володимир Васильович. Тренер і м'яча скаже, як правильно тримати, і на перемогу налаштує. У нас школа спортивна. Ми готуємося серйозно, діти у нас спортивні і надіємося тільки на перемогу. Команда, яка представляє славетне місто Стрий, чемпіони! Ну що ж, ви готові сьогодні перемогти в шкільних батлах? Так! Я не чую! Полетіли! Знайомимося! Хто ви? Стрілець! Хто стрілець? Ми! Перший раз бачу, що слово в одині стрілець показують 12 одночасно наших стрільців. Ви готові? Так! То полетіли! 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 Стріляємо по перемога! Учасників чекають 5 завдань. З них це 3 естафети. За перемогу у кожній естафеті команда може отримати 3 бали. В інтелектуальному конкурсі команда може отримати 5 балів. І капітанський конкурс теж принесе команді 5 балів. Якщо буде така ситуація, що команди наберуть рівну кількість балів, то до уваги беруться кращі результати в естафеті. Ну і команда, яка набере максимальну кількість балів, 19, можливо, чуть менше, матиме можливість змагатися у фіналі за кубок голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Команда, яка сьогодні займе друге місце, отримує від телеканалу «Перший Західний» для своєї школи 3 м'ячі – футбольний, баскетбольний і волейбольний. А та команда, котра займе перше місце, теж від телеканалу «Перший Західний» отримує тенісний стіл для своєї школи. Абсолютно усі учасники, незалежно від зайнятого місця, чи то першого, чи то другого, сьогодні ж відправляться до мотузкового парку «Лазанка», що знаходиться у парку Знесіння. І також отримають грамоти від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. І від Національного олімпійського комітету у Львівській області. Ну а зараз час настав познайомитися з членами журі. Представляємо суддів шкільних батлів. А ними є вчитель фізичної культури вищої категорії школи номер 50 Колотела Галина Федорівна. Олександр, вчитель фізичної культури вищої категорії школи номер 2 Заїка Василь Олексійович. Олімпійський гість,
Майстер спорту міжнародного класу у стрибках на лижах з трампліну, чемпіон зимової спартакіади народів СРСР 82-му році, учасник Олімпійських ігор 84-му році. У своєму віці 62 роки став знову чемпіоном світу серед ветеранів із стрибків на лижах з трампліну. Савін Валерій Костянтинович. Валерій Костянтинович, добрий день, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Як ви себе почуваєте? Добре. А чому ви обрали такий вид спорту колись давно, тоді, коли перед вами був вибір спорту, яким хочете займатися? Ну, я родился на Сахалине, это очень далекий остров. И тогда у нас мало было спортивных различных мероприятий, и поэтому мне пришлось заняться прыжками на лыжах с трамплина. А зараз, якщо вам доводиться стрибати або для себе, можливо, просто позайматися, то де ви цим займатися? Я наскільки знаю, що фактично цей вид спорту на Львівщині вмер. Да, в настоящее время при распаде Советского Союза трамплин и вся наша прыжковая подготовка в Львовской области закончилась. Ну, а я продолжаю свою, как говорится, не нарушая традиций, продолжаю заниматься этим видом спорта и участвую в международных змаганиях среди ветеранов прыжками на лыжах с трамплина. Кто ваши вихованці? Вони брали участь у олимпиадах? Да, бывшие мои вихованцы, это Глывко Владимир, Любомир Коган. Они, правда, зараз в настоящий час проживают в Америке, но они участвовали также на Олимпийских играх в Нагано в 98-м году. И Владимир Глывко участвовал на Олимпийских играх в Солт-Лейк-Сити в Америке. Правда життя. Дуже часто так трапляється, що учні забувають про своїх вчителів, про своїх тренерів. Як у вас складається з вашими вихованцями? Чи вони пам'ятають про вас? Чи... Ну, ви по скайпу зідзвонюєтесь? Ні, по скайпу я не зв'язуюся з ними, і, в общем-то, зв'язь у мене з ними вже давно прервана. От дивіться, що найважливіше в стрибках? Яке, що найголовніше, щоб стрибок вийшов максимально далеким, максимально вдалим? Это максимально правильное відштовхування від стола отриву при розгоні спортсмена. Повертаючись до попередньої теми, телеканал «Перший Західний» дивляться у всьому світі з допомогою інтернету, з допомогою і супутникового зв'язку. І я більше переконаний, що можливо так станеться, що хтось з ваших вихованців вас побачить в іншій країні, в тому числі і в Штатах. Якщо так, щоб хтось вас побачив, якщо вас хтось, власне, подивиться, що ви хотіли сказати своїм вихованцям зараз? Побажати їм крепкого здоров'я, успіхів в дальнейшому, як говориться, своєму життєвому шляху. І всього найкращого. Ну, а сьогоднішнім вихованцям ви бажаєте, нашим двом потенційним олімпійським чемпіонам? Достичь максимальних, як говориться, результатів, добитися перемоги, а також бути завжди дружелюбними і поважати своїх суперників. Нам дуже приємно, що ми маємо нагоду сьогодні бути поруч від такої легендарної людини, як ви. Дякую вам. Дякую вам. Назар, що ти робиш? Собі роблю нову аватарку в Facebook. На кого я схожий? Ну, напевно, на Лева. А то сюди. Ой, дай сюди. А тепер ти. По-моєму, більше схожий на мотоцикл. Перша естафета. Біг через обруч. Давай, показуй. Що все, я показую. Давай, стрибай. Давай, Орест, покажи, як ти вмієш стрибати. Я тобі допоможу, молодець. Дякую, дякую. Школа. Моя допомога мені так потрібна зараз. Тепер, ласка, сюди повертай. А тепер дожини мене. Ай, ти болочинка яка.
поспілкуватися з командою «Стрілець», котра приїхала до нас зі Старосамбірського району села Стрілки. Привіт! Привіт! Вітаємо вас, стрибали ваших. Як звуть тебе? Соломія. Соломія, так розумію, що ти неформальний лідер команди, тому що всі за тебе болівали. Соломія, Соломія. Чим така слава? Звідки вона взялася? Звідки тебе така слава, а? Ні звідки. Ти дуже популярна. Хто сьогодні за тебе боліває там? Сестра. Ну так кажи сестрі вітання там, передай кому хочеш. Привіт, Софія, привіт, Аня і привіт, мама. Ну, супер, підтримуємо, давайте, мамо. Сиди, сонечко, як тебе звуть? Юра. Юрко, скажи, будь ласка, що в цьому конкурсі було головним і визначальним, щоб перемогти? Правильно перескакати через обруч. А мені здається, що зріст. От ви зросом трошки менші є, ніж стріяни, так? І відповідно вам було комфортно поміщатися в цей обруч, так чи ні? Так. Але у вас є так само і високі хлопці. Хто був перший? Де ти є? Іди сюди. Давайте підтримуйте. Юра, чи ти теж погоджуєшся, що в цьому конкурсі, в цьому цій естафеті було визначальним мати маленький зріст? Не завжди. Ну, тому що ти і високий, ні. Так? Як ти спробувався? Тобі було складно? Ні. Ти як задав темп, розумієш, всі зрозуміли. Наш Юра, то як орел все закрили, летить, летить і летить до перемоги. Правда чи ні? Підтримуємо! Поїхали! На жаль, вони показали, що вони ще не готові бути чемпіонами, зайняли в цій естафеті друге місце. От Адріана тебе звати? Анедиріана, так? Анедиріана, розкажи, що стало причиною те, що ви програли в цій естафеті? Ну, по-перше, в нас дуже багато високих дівчат і хлопців, в них там дуже маленькі, там їм легше через коло стрибати. А по-друге, вони майже все пробігали. Давайте скажи, що ти казала перед тим, але... Що буде на другій естафеті? Я казала, що на другій естафеті ми розумні, ми виграємо, все. Ми виграємо. Ти щось хотів сказати, як тебе звати? Ми є чемпіони. Та чекай, як тебе звати? Максим. Кому ти хочеш передати привіт? Всім, хто дивиться перший захід. Ну так, нормально. Давайте так, чемпіони, ви готові перемогти в другій естафеті? Так! Я не чую і не поняв взагалі. Так! Готові? Так! До перемоги, чемпіони, давайте, уф! Орест, в мене є ідея, а давай зліпимо з тобою м'ячеву бабу. Бабу з м'ячів. А, десь я зрозумів. Так. О. Так. І... Опа! Що оп. Таке? Це ти. На що вона схожа? На тебе схожа, дивись, такий великий ніс, як в тебе. Бачиш? О, телятко. А якщо ті всі м'ячі будуть отако от в одному обручі, то це буде схоже, знаєш на що? На наступну нашу... естафету. Ой, Назар, побіг! Держи, клади! Обігай, так. Давай, передавай естафету. Давайте, ви, побігли. Наш олімпійський гімн шустрий. Нічого гасик. І найшвидше, ніж... Воу! Опять, ого! Так, передає тепер мені естафету, я повинен зробити наступне. Я маю забігти, взяти м'яч, обігти фішку і поставити... Що ти сюди поставив? У коло. Щось тебе не то. Давай, передавай стафету. Давай, і руку. О, бачив? Все. Я не попав на передачу руки. Буває. І є! Yeah!
у нас дуже хороша команда, ходіть всі сюди. Чемпіони, давайте всі докупи, докупи, чемпіони. Чемпіони, ходіть до мене, ей! Не розстроїтеся, дивіться. Та стаська ситуація, що ця красива тенітна дівчинка, на жаль, один м'яч кинула, він вилетів. І вона дуже через це розстроїлася. Команда, давайте її підтримаємо. Давайте своїми аплодисментами підтримаємо. Настя! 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 Все, не розстроїлася, все буде добре, так? Давай так от. Ти всі максимально сили до свої залучиш до третьої естафети. Добре, Настя? Добре. Все буде добре? Так. Давайте, щоб третя естафета вдалося. Давайте, ну бігом, бігом, чемпіон, до перемоги. Настя, не розстроюйся. Як так сталося, що ви стали переможцями в другій? Я ледь в це не вірю. Ходіть сюди. Ну що ж, давайте ще раз вас привітаємо з тим, що ви тепер є вже володарями 6 балів, а? Як себе почуваєте, чемпіони? Так. Без 5 хвилин. Звичайно. А що було найскладніше в цій естафеті? Нічого. В тебе була дуже важка роль, ти ніс найбільший м'ячик, тенісний, так? Так. Хто обрав м'ячі? Ми. Ти сам собі вибрав тенісний м'яч, так? Чим займаєшся, в школі? Футбол. Тенісним м'ячом? Ні. Скажи, будь ласка, а як ти себе почував в цій естафеті? Як гриби водіть, чи все ж таки щось було складно? Так, все файно було. Окей, хто ваш тренер? Хто ваш тренер? Хто вас тренує в школі, а? Володимир Васильович. Ну скажіть, будь ласка, про Володимира Васильовича, який він є? Гарний вчитель, він добрий, допомагає нам, підказує, пояснює. Так? Ти такої ж думки? Так, звичайно. Кричить? Звичайно, що це найкращий вчитель, на мою думку. Ну і ти хочеш йому побажати що? Перше в чергу здоров'я, ну і поваги від учнів. І щоб ще дуже довго працював в школі. Ну і супер. Це команда з села Стрілки Старосамбірського району. І вони так перечуті майже перемоги. Як воно станеться, вже незабаром ми дізнаємося. Назар, давай після передачі нормально собі підемо на шашличок, на природу, там, о, посидимо собі, файно, а? Ні! Чого? Бо ні, бо минулого разу, як ти їздив на шашлик, я тебе потім цілий тиждень шукав. Ну, та правильно, я хотів якось, знаєш, глуші, щоб не було ні зв'язку, ні людей. Хотів глуш, і для цього ти обрав Левандівку. Яке має відношення Левандівка до відсутності зв'язку, ти мені скажи, а? Ну, ти зрозумієш. Перебуваючи там, через 5 хвилин в мене не було ні зв'язку, ні телефону, ні гаманця. От так от, розумієш? Ото щастя.
Орисе, що ти робиш? Готуєшся до польових робіт. Як то кажуть, весна, треба садити то все. Ти більше схожий на мінера, ніж на людину, яка працює на городі. Наступна естафета – це флорбол. Ми зараз спробуємо Ну що ж, естафета, на яку чекали всі, чекала вся Україна, яку показують на першому Західному. Хто ж переможе? Досвід чи ти? Назар. Назар, досвід, Назар! Він допустився помилки! Подумати, команда, яка приїхала з Старосамбірського району, за зростом значно є нижча, ніж їхні суперники, але в трьох естафетах здобули вони перемогу. Тобто з трьох – три перемоги. Вітаємо вас! Ярина, я вкотре раз з тобою просто пишаюся і захоплююся. Ти на одному подисі провела естафету.
Розумієш, де ти того навчилася? Де ти тренуєшся? Скажи. В школі нас навчає Володимир Васильович Наливайко. Ну, і Наливайко Володимир Васильович як навчає вас? Дуже файно. Ну, що ж саме, ви там з ключкою працюєте? Чи... Ми з простою паличкою. Я чомусь подумав, що ти настільки добре управляєшся десь там на городі, сапаєш, до прикладу, картоплю чи якусь іншу городину, і тому ти так просто можеш собі дати раду тут. Ні. Та? Молодчинка, так, в кого м'яч втік? В кого м'яч втік, геть? Ну, ну, ходи сюди, давай з тобою будемо знайомитися. Як тебе звуть? Олена. Оленка, що сталося з твоїм м'ячем? Та я його сильно підштовхнула, тому в мене відлетів. Ну, але внутрішньо, що в тебе було? Тебе серце почало битися сильніше, так? А було соромно? Трошки. А перед ким найбільше? Перед учасниками. Те, що вони підтримують, а я так їх підводжу. Ні, так зачекаю. Це нормально, це ж гра, це спорт. А зараз ти можеш вітання передати будь-кому, кому ти хочеш. Я вітаю, хочу передати вітання своєму брату Володі, мамі Оксані і татові Мар'яну. Кльов, тільки веселіше! Тато, брат, мама, ваша доця така, як треба, вона молодець. Парадоксальний факт, команда чемпіони ще не виграла жодної естафети. Можливо, вони готуються до інтелектуального конкурсу або конкурсу капітанів. Можливо, вони просто приїхали прийняти участь і щоб їх показали по телебаченню. Василь, у нас є такий капітан. Василь, він зараз буде віддуватися за всю команду. Скажи пару слів, чому так? Чому? Просто не дослухалися правила, що потрібно було нижче взяти ключку, саме цю палицю і обійти ці фішки. Хто винуватий? Ніхто не винуватий. Команда правильно все зробила. Все правильно. Все правильно. Все правильно зробили. Все правильно, але чомусь програли. Так. Тобто ви не слухали, так? Нічого, ми ще покажемо. Покажемо, так? Ми ще покажемо. Коли саме? Я дочекаюся до того моменту, так? Наступні естафеті ми тобто, все. Тобто естафет вже нема. Вже, давай, наступному інтелектуальному моменту. Ви наберете так. Максимум. Так. І ти в капітанці переможеш, їхнього капітана, так? Так. Ну давайте, чемпіони, хоч поаплодуємо собі, давайте, ми молодці. Зараз буде інтелектуальний конкурс, треба буде подумати. І го! О, що? Порозбирав. В моїх руках було 12 пляшок. Чому? Тому що наших учасників є рівно 12. В команді, як то кажуть. Вода Моршинська. Користь та задоволення для активних дітей. Моршинська! Ми переходимо до надзвичайного класного конкурсу мого улюбленого – це інтелектуального конкурсу. Тут команда може зробити аж 5 балів, відповідаючи на 5 запитань. Правильно. Ну що ж, поїхали. Перше запитання. А, ще хотів сказати, що на це команда має 10 секунд. І потім вже говорить правильну відповідь. Давай. Яка з цих збірних не бере участі у змаганнях з футболу FIFA? Варіанти відповідей. Гренландія. Ліхтенштейн, Андора. Час. Немає варіантів. Закарпатська збірна. Карпатської немає ще там. Російська збірна. Час. Стоп. Отже, ваші відповіді. Відповідь номер один і відповідь номер один. А це є правильна відповідь. Так, Гренландія. Друге запитання. Якого року створено Національний олімпійський комітет України? Варіант номер один – 1990 рік. Варіант номер два – 1992 рік. І варіант номер три – 1994 рік. Час. Як ти думаєш? Мені треба подивитися твою планшетку, і я знати. Я не покажу. До 1900? Час. І так, ваші варіанти. Варіант номер один і варіант номер один. І правильна відповідь – варіант номер один. А от давайте ми зараз помандруємо з вами трошки в казки. І запитання наступне. Як звали фею в казці Пітер Пен? Варіанти відповідей. Дінь-дінь, ніф-ніф, шльоп-шльоп. Наф-наф. Нуф-нуф. Такий варіант. Так, ще, як ти думаєш? Зараз, секундочка, стоп! Отже, як звали фею в казці Пітер Пен? Дінь-дінь, ніф-ніф, шльоп-шльоп. Ваша відповідь? Відповідь номер один і відповідь номер один. Правильна відповідь. Один. Дінь-дінь! Четверте запитання. Як часто відбувалися Олімпійські ігри у стародавній Греції?
Варіант номер один – один раз на 2 роки. Варіант номер два – один раз на 4 роки. Варіант номер три – кожен рік. Час. Та що, стародавні греки? Та не мали чим зайнятися, та й зробили ігри. Трою, трою там замочили собі трошки. Стоп! І так, ваші варіанти. Варіант номер два і варіант номер три. Правильна відповідь – варіант номер два. Раз 4 роки. Раз 4 роки. Запитання номер 5. Кому належить цикл картин «Соняхи»? Ван Гогу, Пікассо, Далі. Орест Ткачу. Ні, попрошу. Вже тепер. «Соняхи». В правій колекції. «Соняхи». «Соняхи». Ніхто не знає. І так. Стоп! Отже, Ван Гогу, Пікассо, Далі. Ваші варіанти. Показуємо. Відповідь номер 1 і відповідь номер 3. Правильна відповідь. Відповідь номер 1. Ван Гогу. За результатами інтелектуального конкурсу у сумі 4 та 4 бали фінішують команда «Стрія» та команда зі села Стрілки Старославського району. Попереду у нас конкурс для капітанів. Давайте змагатися. Капітани. Капітани, капітани, капітани. Орезос показує, як саме потрібно буде тут себе поводити. Потрібно провести спочатку м'ячем між всіма фішками, оббігти їх, віддати їх судді. Потім він бере звідси листок, показує мені цей листок, так? І я показую так. Так, отже, давай, показуй, що це? Шпроти, шпроти! Це... Корабель, корабель, була правильна! Давай, пішов! Як Василь, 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 Василь! І так, перше слово. Показуй швиденько. Пішов. Сонце є, наступне. Так, перше слово відгадав. М'яч є, далі. Спортсмен, є. Сан, є. Молодець. Є. Показувати не можна на предмет. Чемпіон є. Змія є. Ви голосніше говоріть. Є. Давай, пішов. Юра, твій капітан. Юра, це мощний хлопець. Подивись, що виробляє Юрко. З Байконура. Давай, Юрко. Так, пішов. Перший. Баран є, давай, далі. Ще одне слово. Кіт є, далі. Де є, наступне. Сумка є! Є! Шарф!
Дальше літак є, супер. Пілот є. Планета. Ітак, Назар, розкажи, які результати капітанського конкурсу? Значить, за 100 секунд пробігли і показали команда зі стрія скільки слів? Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Круто! Ну а команда зі Старосамбірського району пробігла і показала 1, 2, 3, 4, 5, 6 слів. 6 слів. Отже, 5 балів в актив команди зі стрія. Вітаємо! Переходимо до найприємнішої миті шкільних батлів, до нагородження. І перші подарунки від відділу Олімпійського національного олімпійського комітету у Львівській області. Всі учасники сьогоднішніх шкільних батлів отримують грамоти від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Незалежно від того, яке місце зайняла та чи інша команда, абсолютно кожен учасник шкільних батлів отримує від мотузкового парку «Лазанка», що знаходиться у парку Знесіння, оці квитки. Тримайте! Це ваші! Ну, а тепер результат сьогоднішнього двобою. З доробком 13 балів проти 9 перемогу здобуває команда зі Старосамбірського району! Команда «Стрілець», вітаємо! Ну, а команда, яка сьогодні поступилася, не хочу вживати такі слова, як програла, це команда, яка сьогодні поступилася. Чуть-чуть менше набрала балів. Так, і 9 балів, нагадую, набрала команда зі «Стрія». Саме команда зі «Стрія» отримує подарунок від телеканалу «Перший Західний». Це є 3 м'ячі для своєї школи. Волейбольний, футбольний і баскетбольний. Ну а команда, яка перемогла, отримає тенісний стіл від телеканалу «Перший Західний». Yeah! Діти, це ваш стіл, підходьте до нього, ходіть, це ваш стіл. Ну, поки займається зараз найголовнішим. Показую ареали, об'єми, площу столу. Я скажу наступне, грайте та вигравайте. І головне, щоб ви були усміхнені, здорові і щасливі. Вітаємо вас, це Орст Ткач і Назар Бійчук. Зустрінемося в шкільних батлах. Єєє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